Для приготування запеченої печінки з яблуком та грушею закип'ятіть молоко з лавровим листом, сіллю, перцем та чебрецем. Остудіть. Потім перелийте молоко у пакет, покладіть печінку і витримайте її впродовж години в холодильнику. Почистіть і наріжте слайсами яблуко та грушу. Викладіть половину фруктових шматочків на фольгу. Поверх покладіть замариновану в молоці зі спеціями печінку, а на неї решту фруктів. Загорніть печінку у фольгу і випікайте в духовці півтори години за температури 120 градусів.